Доброго дня, доброго вечора, вчора, щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце, як сонце, літо, як літо, дощик, як дощик, а діти, як діти. Ми бажаємо кожній родині щастя і здоров'я кожній дитині. Діти, у нас сьогодні з вами буде музичне мистецтво. Значить, яке буде наше привітання? Музичні. Вірно, музичні. А якщо я вам скажу «добрий день», ви мені теж відповісте? Добрий день. А якщо я вам скажу «привіт», ви мені теж відповісте? Привіт. А якщо я запитаю «а як вас звати?», ви мені назвете своє ім'я? Так. А спробуйте одночасно «а як вас звати?», дайте відповідь мені. Саша. Молодці. А якщо лише дівчата? Саша. А якщо хлопчик і голосно? Саша. Молодці. А допоможе нам у цьому весела музика? Ми з вами зараз привітаємо. Зараз попрошу. Добрий день, добрий день, хлопчики, дівчатка, вам привіт, вам привіт, рада вас вітати. Дайте відповідь мені, як усіх вас звати. А чи можна за допомогою музики дізнатися про життя людей, які живуть дуже далеко від нас, або живуть колись дуже далеко від нас? Так. Можна? А як? Як ви думаєте? Як можна почути пісеньку, дізнатися, як колись живуть люди? Мабуть, послухати музику, так? Послухати, що ні? Так. Розповідається, так, що ні розповідається. От, молодці. Послухати слова, так? І сьогодні, девізом нашого уроку, будуть такі слова. Через музику відчувається душа нашого народу. Ну, а як ви думаєте, а на чому ми найшвидше доберемося? На якому транспорту? Машина часу, ще? На чому? На літаку. На літаку, а ще на чому? На вертольоті. На літаку, на поїзді. Я вам сьогодні пропоную подорожувати на справжньому літаку. Спробуємо? Спробуємо, дійсно. Але щоб сам літачок запрацював, нам потрібно йому допомогти. Треба його запустити, правда? Мотор, турбіни. Тому мені треба сьогодні ваша допомога. Допоможете? Так. Допоможете. А спробуйте мені, будь ласка, завести мотор і двигун. У нас звук «р» від піано до форте. Спробуй зі мною. Молодці. А тепер нехай запрацюють турбіни. У нас звук «у» від піано до форте. Наш літак може працювати, але у нас нема командира. У кого саме дзвінкий голос? Кому? Ось, хлопчик, ти будеш нашим командиром. Підіймись, будь ласка. Твоє завдання... Сісті, на місці. Твоє завдання голосно для всіх сказати. Пристебнути паски безпеки. Так. Отож, мотори запрацювали на звук «р» голосно. Турбіни запрацювали.
Ні, вона була ніжна. Вона була лагідна. І вона вам дуже сподобалася. Молодці, дякую. І одного разу трапилася така історія, що він, коли нападало дуже багато снігу, збіг і зніг у собі що? Сніговий. Кожушка. І трапилося, що прийшов він додому, зайшов у тебе в кімнату, і кожушок його розтанув. Ось ми про нього зараз трішечки порухаємо. Я вас прошу ставити.
чудесенькі. Десь перед нами. Попробуємо капельну дистанцію. Далі, прошу. Хлопчина, я завзятий, то лісочів не звик. Усі про мене кажуть, хороший помічник. Сьогодні мами свято, я хату замету, а потім там поїсти собаці і коту. Дякую.